В охоронному агентстві «Центр» проходять обшуки у зв'язку із ситуацією в дитячому притулку «Світанок». Агентство нібито обслуговувало заклад. За інформацією журналістів, які зараз знаходяться на місці подій, принаймні одному із співробітників готують підозру за статтею «катування». Начебто охоронці знущались над дітьми. Але підозр може бути більше і за іншими статтями.